Сім різні. У кожного є свої погляди та смаки. Важливо поважати думку іншого, навіть якщо я з нею не згодна. Всі думки, навіть якщо вони помилкові, мають право на існування. Свобода слова – це величезний скарб, який допомагає мені приймати власні рішення, говорити і писати про те, що я думаю. Що ти робиш? Прибери це. Ти не хочеш говорити про це? Ти не хочеш висловити свою думку?